Лайв-студія знову з вами. Бюджетний комітет Верховної Ради завершив підготовку проєкту державного бюджету на наступний 2021 рік. Що саме пропонується і чого ж очікувати від головного фінансового документу, від кошторису країни? Про це говоримо просто зараз, і за одним столом ми зібрали таких гостей. Це економіст Олег Рубель, вітаю вас. Вітаю. І кандидат політичних наук Михайло Шабанов, також добрий день. Також будемо долучати до розмови і економістів зі столиці, але трохи пізніше про них, а поки відкриваємо саме лінії для голосування. Інтерактив цієї години звучить так. На вашу думку, чи варто очікувати збалансованого державного бюджету на наступний 2021 рік? Пропонуємо два варіанти відповіді. Перший – так, бюджетний комітет все передбачив, або другий варіант – ні, адже пандемія внесе певні корективи. Будь ласка, долучатися можна, додзвонитися до нас у прямий ефір і поставити своє запитання або ж проговорити свою точку зору. Отже, 726-3326 – це телефон студії. Також пишіть повідомлення у Viber. Отже, як повідомив голова комітету Юрій Арістов, наразі бюджетний комітет закінчив підготовку проєкту державного бюджету і було враховано, майже опрацьовано 2500 пропозицій. І пропонується, зокрема, збільшити доходи державного бюджету на 20 мільярдів гривень. Я, по-перше, дам слово вам, Олеже, ви експерт в економічній галузі, тож яким чином можна знайти так ці додаткові 20 мільярдів гривень, і взагалі про перерозподіл коштів вже йдеться. Дивіться, попередній проєкт бюджету він складав з дохідної частини там 1,1 трильйон гривень, а відповідно витрана частина це було 1,3, тобто і 300 мільярдів. Сьогодні ми ще додаємо дуже велику частину, практично там 20% до цієї суми фактично. Це означає, що у нас бюджет буде становитися більш дефіцитним. Більш дефіцитним, і це є загрозою для економічної стабільності держави. А проте ті витрати, які зараз там проговорюються, мені здається, там взагалі така ситуація, що зараз всі згадали про якісь інтереси, особисті інтереси бізнесові, і намагаються їх просунути в проєкт бюджету, який буде розглядатися. Тобто дефіцит, друкування, інфляція – це загроза, перед якою ми стаємо за таким бюджетом. Михайле, чи знаєте ви про ці особисті зацікавленості певних народних обранців? І що можете сказати з приводу проєкту? І в правящому на більшості представлені различні економічні інтереси. Прежде всього, це інтереси олігархічних груп. І, крім всього прочого, ми бачимо з вами, що дійсно прийняття бюджету, ну, так і іначе, кожен рік пролонгується ситуація політизації. Тобто, це дуже таке дуже політичне дійство. І, на самом деле, прийняття бюджета, возможное голосование за принятие бюджета 2021 года не станет здесь исключением. Але можна сказати, що винятков став минулий рік, коли дуже такі відійшливі традиції приймати вночі, по-перше, державний бюджет, так, а по-друге, якщо я не помиляюся, то його прийняли доволі таки рано, як для зазвичай для цього процесу. Ну, скоріше всього, в этом году настільки, скажімо так, успешно, да, принять бюджет не удастся, поскольку и влияние инфляционных процессов, и, соответственно, падение гривны, резкое падение гривны, ну и плюс ко всему мы с вами прекрасно понимаем, что после местных выборов, да, вот политическая и социальная ситуация, она еще в большей мере ухудшается. Плюс ко всему мы видим с вами, опять же, достаточно нестабильную ситуацию относительно карантинных мер, да, то есть, которые также могут пролонгироваться и повлиять на весь этот процесс. Плюс ко всему следует опираться на мнение, в том числе спикера Верховной Рады Дмитрия Разумкова, который принятие, ну, собственно, бюджета непосредственно, да, и затягивание этого процесса связывает как раз с пандемией COVID-19 так непосредственно. Так, так. І вже була затримка, говорили про те, що розглянуть, почнуть до місцевих виборів, потім пролонгували і вже давайте... Ну, опять же, точка відсчету, де становиться, опять же, місцеві вибори, да, і, опять же, політизація цього процесу відбувається практично повсеместно. Цікаво, що пропонується бюджетним комітетом врахувати пропозиція про збільшення бюджетних видатків і тут, зокрема, на окремі програми у сфері охорони здоров'я, освіти, функціонування дипломатичних установ, утилізацію твердого ракетного топлива,
мова, реалізацію державних інвестиційних проєктів. Це все добре, але є ті статті, ті пункти, які пишуть, що поки що немає, не вистачає ні грошей, але з метою пошуку ресурсів для можливого врегулювання відповідних питань. І цікаві ці питання. Підвищення державних соціальних стандартів, насамперед прожитковий мінімум, належного фінансування забезпечення оплати праці педагогічних працівників. Ну, тут досить такі непопулярні виходять заходи, що на дипломатичні установи вже точно знайшли гроші, а на належне фінансове забезпечення оплати праці педагогічних працівників ще будуть шукати. Ну, особливо це касається, звісно, научно-педагогічних працівників, прежде всього, да? З одної сторони, ця тема розхожа, тобто дуже часто власть касається проблематики обеспечения і медиків, соответственно, да, і работников высшего образования, работников образования, но, опять же, скорее всего, реальных действий вслед за этим не последует. Не последует, опять же. Олеже, ваша думка, будь ласка. Ви знаєте, ці галузі, вони по залишковому принципу дуже багато вже років формуються, ми знаємо. Це і по, якщо поміряти, і по ВВП, і по державному бюджету. І у нас зовсім інші пріоритети, на жаль, в державі. Це не є не медицина, не освіта, по суті. І без сумніву, не наукова діяльність, наука, на яку там 12 мільярдів заплановано, але скільки буде реально в цьому бюджеті, ми побачимо, що я не вірю в ці 12 мільйонів. Треба буде остаточні дивитися драфти. Але, на жаль, у нас немає... Ну, чому так відбувається? Тому що, в принципі, у нас немає такого собі лобі в Верховній Раді, яке просувало питання освіти, яке просувало питання науки, яке просувало питання медицини. А є лобі, які якісь сумнівні інвестиційні проекти, про які ми кажемо, і такі поточні витрати, про які ви кажете. Треба сказати, що деякі нардепи, ну, дійсно, розкритикували фінансовий документ, так, і називають його, зокрема, утопією, катастрофою, але, в свою чергу, міністр фінансів каже, що країна потребує рестарту, і проєкт бюджету саме це і передбачає, і можна назвати бюджетом можливостей для подальшого розвитку. Я би прошу прокоментувати. Дивіться, можливо, апелювати до різних елементів цього бюджету, наприклад, там, підвищення витрат на соціалку, підвищення зарплат. Да. Це теж можна завжди називати рестартом. Тобто вкидування грошової маси, відповідно, її нарощування, там, мультиплікації і тому подібне. Об'яснити, роз'яснити це з точки зору фінансів, в принципі, можливо. Але дуже простий момент. Ми бачимо, є позитив, є негатив, є доходи, є витрати. Якщо у нас витрати перевищують, ми занюрюємося ще більше і більше в борги, розумієте? І бюджети мають бути збалансовані, це гарний нюанс, це така гарна форма для міністра фінансів, який, безумовно, на мій погляд, є там п'ятою людиною за важливістю десь в державі після президента, там, голови Верховної Ради і ще декількох людей. А наскільки я пам'ятаю, саме минулого року, в кінці минулого року, говорили, що вперше бюджет країни може стати профіцитним, так, але про це наразі зовсім не йдеться. Минув рік, знаємо, що була непередбачувана, так, пандемія, її наслідки. Тож, все ж, як би ви відповіли на питання, так, яке ми ставимо нашим глядачам, чи очікувати саме збалансованого, ну, хоча б не профіцитного бюджету, але збалансованого бюджету на наступний рік, чи буде все ж корективи, зокрема, і пандемії? Ну, бачите, ми стикаємося, в принципі, з свідомістю наших поточних керівників, такі свідомості однодневки, і це вирішується на сьогодні, і питання пролонговане, питання на майбутнє, в принципі, не стоїть на часі, на жаль. Ми проїли, ну, ми, я кажу, що як держава, як система управління, проїли ті запаси, які були створені урядом Гройсмана, скажімо, по копійці, скажімо так. І теж за рахунок того, що багато людей, пересічних громадян, підприємців затягнули паски, накупили певні фонди. А зараз їх не знаємо, на що витратили за цей рік, за ці півтори року, розумієте? І ще більше затягувати паски – це
здається, навіть там в наших верхах про це говорили там вчора, що більше затягувати не можна, бо це вже край для соціального напруження людей і економічного стану. Може погодитися. Давайте почуємо думку столичного експерта, а потім, Михайло, вам слово. Отже, скайпом з нами ректор Міжнародного інституту бізнесу, економіст Олександр Савченко. Ми вітаємо вас, Олександре, доброго дня. Так, вітаю вас. Отже, говоримо про головний кошторис країни на наступний рік. І знаєте, я думаю точно, що певні є критичні зауваження до нього. І навіть не соромляться у висловлюваннях народні обранці. Говорять і про бюджет утопію, бюджет катастрофу. З іншого боку, міністр фінансів наголошує на тому, що країні потрібен рестарт. І саме основний фінансовий документ цьому буде сприяти, адже він є бюджетом розвитку. Я попрошу вас прокоментувати з вашої точки зору, що маємо наразі. Дивіться, ну якщо взяти термінологію міністра, то бюджет розвитку передбачає збільшення, причому суттєве, питомої ваги інвестиційних витрат і витрат на освіту, охорону здоров'я, науку, культуру. Це вважається класичний бюджет розвитку. На жаль, цей бюджет не може так себе назвати. Чому? Тому що, ну, по-перше, ніби збільшуються дійсно витрати на освіту і охорону здоров'я, але якщо врахувати інфляцію і девальвацію, то дай Боже вийти на такі самі витрати. Так, ми зараз бачимо з вами знецінення гривні за рахунок цього наповнення бюджету. Думаю, такі інструменти будуть діяти і в наступному році. Це перше. Друге, якщо розглядати цей бюджет за збалансованістю, то, на мою думку, він більш-менш збалансований. Реалістичний, набагато більше реалістичний, ніж перший бюджет цього року. І я би назвав його бюджет статус-кво. Нічого у нас мінятися не буде. Приблизно аналогічний стан в наступному році економіки буде, як і у цьому році. Для когось це нормально, для когось погано, але... Ну, от якщо так, мазками охарактеризувати цей бюджет. Олександре, ви сказали про певне знецінення гривні. Ну, дійсно, можна побачити вже курс долара і євро в обмінниках. Щодня маємо певне просідання національної валюти. Я до чого, що, якщо я не помиляюся, у проєкті закладено на рівні 29 гривень 10 копійок за долар. Це в попередньому проєкті бюджету. А що, до якої позначки можуть урешті-решт дійти, як ви думаєте? Дивіться, зараз в цьому році уряд зробив дуже багато методологічних помилок. Ну, наприклад, і навіть президент про це казав, що уже у третьому кварталі ми будемо мати стрімке зростання економіки. Ну, от, мабуть, подивилися такі прогнози Євросоюзу, Сполучених Штатах, там, де другий квартал провал, а потім третій відскок. У нас такого не буває. І, на жаль, наша економіка, дай Боже, щоб досягла дна от у жовтні місяці. Це мій прогноз, бо от я буду чекати на статистику. Тобто зростання не буде, це перше. І не можна виконати план по доходам, а витрачати потрібно. От наші депутати там збуджені і політичні сили, що проїли фонд COVID-19. Але такого фонду не існувало, його нема в природі. Ще надходження до нього не прийшли. Вони приходять через запозичення і зразу з'їдається миттєво. Зараз коррахунок казначейства зменшується вже до критичної величини. Це означає, що дефіцит грошей. І тому єдиний включається такий інструмент. Це називається, знаєте, внутрішнє і зовнішнє послаблення гривні, тобто девальвація і інфляція. І тому я думаю,
що в цьому році ми закінчимо рік не з курсом 29,1, а десь 29,5. За рахунок девальвації ми можемо отримати значні надходження до бюджету. На жаль, так працює закони економіки. Чим більше знецінюється гривня, тим більше надходжень, але вже знеціненої гривні буде в бюджеті. І інфляція також, на жаль, це позитив для надходження до бюджету. Тому на наступний рік, на жаль, я прогнозую гірший курс, ну як, більш слабку гривню. Думаю, цей рік ми закінчимо десь 29-29,5, дай Боже, якщо не буде політичних катаклізмів. Наступний рік я би готував людей до 30-31 гривні. Що суттєво, це десь гривня буде слабшати і далі. Це якщо у нас не буде політичної кризи, але все можливо. Я дуже вам дякую за долучення до ефіру, до роботи 7-го каналу Live Studio, зокрема. Скайпом Олександр Савченко, ректор Міжнародного інституту бізнесу і економіст. Михайло, будь ласка, ваша думка, можливо, коментар. Я повністю соглашусь дійсно з експертом. І більше того, я акцентую увагу, що тот самий політичний кризис, о котором говорит експерт, він розвертується вже буквально на наших глазах. І зв'язано начало цього політичного кризису, прежде всего, з конституційним кризисом. І я підчеркиваю, що в условиях зависимости, да, Украины, соответственно, от внешней помощи, от внешних кредитов, на фоне вот этого кризиса действительно мы с вами будем наблюдать, плюс ко всему, да, и коллапсирующую экономику, поскольку действительно вкладывать, да, в Украину, да, ну, становится для наших западных партнеров несколько небезопасно. В этих условиях турбулентности, которая нарастает. И более того, действительно, если не будет разрешен конституционный кризис, да, мы с вами, возможно, потенциально перейдем и к усугублению социально-политической протестной ситуации по стране. Это связано также и с местными выборами, да, неудовлетворенностью ряда политических сил, их результатами. Ну и на фоне всего этого действительно финансовая ситуация, она, ну, будет пролонгироваться в сторону безусловного ухудшения, на мой взгляд. Олеже? Ну, дивіться, від кінця почну. Ну, по-перше, дуже фахова була позиція київського нашого колеги. По-друге, дуже важливо, що, ну, навіть такі на сценарії розглядаються, що в окремих там містах будуть результати виборів у нас денонсовані, тобто відмінені, ще якісь будуть витрати на нові етапи виборів і тому подібне. Я вважаю, що треба цей процес максимально закінчувати, бо у нас вибори виборами, економіка економікою. З іншого боку, дуже важливий момент, який сигнал для наших західних партнерів, це питання здатності до управління державної системи і економіки України в цілому. Тобто сталий уряд, ефективні фінансові механізми, і головне, щоб вони були зрозумілі. Це перше. Друге, зрозумілий політичний процес. І, скажімо так, я закликаю там всіх партнерів по політичній грі, скажімо так, визнати, якщо перемогли, перемогли, якщо програли, то програли, скажімо так. Готуйтеся до нових виборів, це має бути принципово для сьогодні. Бо розхитування будь-якому разі нашого маленького українського пароплава, корабля, воно призведе до значного погіршення економічного становища і фактично неприродньої девальвації гривні і зменшення курсу, і це вдарить по кишені кожного українця. Тобто у нас зараз, по-перше. По-друге, дивіться, ситуація. Звісно, зараз процес бюджетний, він пов'язаний, він так, з одного боку, депутати намагаються просунути свої інтереси, це зрозуміло. З іншого боку, аргументом є справедливим те, що без сумніву бюджет треба приймати в першому читанні, або була можливість прийняти бюджет Одеси, міст, нових ОТГ і тому подібне. Бо цей бюджетний процес треба запустити по всій Україні. Без державного бюджету, без першому читанні це не є можливим, і це є черговим порушенням було б наших конституційних основ і, в принципі, нашого законодавства і цієї правової системи, що правової, фінансової системи, що розробили
збудована в Україні. Ну і тут, в принципі, і ця конституційна криза, яка пов'язана, безсумнівно, з легітимністю і конституційного суду з одного боку. Це дуже важливо, як не дивно, для економіки, для системи на всіх рівнях. Це я вже казав до цього. Здатність до управління. Здатність до управління. Бо і присягу свою мають принести наші нові обранці, голови ОТГ і тому подібне, і декларувати свої доходи. Тобто на сьогодні паралельно всі ці закони мають бути прийняті, і громадськість на всіх рівнях має це вимагати від Верховної Ради і, відповідно, там джерел законодавчої ініціативи, партії, президент, Кабмін, ну і фахівці, так би мовити, в академіях і тому подібне, мають зібратися, узгодити на рівні комітетів, винести такий законопроект, який всіх буде задовольняти. Головне – задовольняти конституційні вимоги нашого законодавства. А зараз почуємо думку іншого експерта. З нами на прямому телефонному зв'язку Андрій Новак, економіст. Ми вітаємо вас, Андрію. Добрий день. Вітаю вас. Отже, говоримо про держбюджет 2021 і пропонується збільшити доходи його на більше, ніж 20 мільярдів гривень і певний перерозподіл видатків. Я попрошу вас прокоментувати, скажімо так, оновлений проєкт бюджету на наступний рік і за рахунок чого можливе збільшення доходів. Ну, я розумію, що уряду треба з одного боку виконувати вимогу МВФ, саме економічну вимогу. Зараз ми не беремо аспекти політичних вимог, боротьби з корупцією і так далі. Економічна вимога від МВФ одна – це зменшення дефіциту бюджету. Для того, щоб його зменшити, треба з одного боку або збільшити доходну частину, або зменшити витратну, або зробити одночасно одне і інше. Очевидно, цих плюс 20 мільярдів гривень раптом від уряду – це якраз спроба збільшити доходну частину і, відповідно, зменшити дефіцит бюджету. Ну, але справа в тому, що економіка – це не є чиста математика, і в економіці неможливо просто маніпулювати цифрами, переписати цифру, і це означає, що так і буде відбуватися економічний процес. Економіка набагато складніша. І на сьогодні я бачу в бюджетному процесі найбільшу небезпеку в тому, що він, бюджетний процес, зараз буде ключовим елементом політичного процесу, цієї політичної кризи, в яку ми зараз попали останніми днями. Тому що прийняття, не прийняття бюджету зараз стане одним з ключових факторів оцінки здатності, нездатності роботи з одного боку уряду, а з іншого боку Верховної Ради України. І прийняття, не прийняття бюджету буде одним з ключових елементів оцінки, в тому числі президентом, ефективності роботи уряду і його монобільшості в парламенті. І, відповідно, висновків, які можуть призвести як до відставки уряду, так і до розпуску Верховної Ради. Тому зараз найбільший ризик в бюджетному процесі, як не дивно, не економічний, а саме політичний. Пане Андрію, якщо можна, до конкретних все ж цифр. Повідомляється, що залишки на єдиному казначейському рахунку у жовтні скоротилися на 28,8%. І взагалі вони скорочуються вже 4 місяці поспіль і після досягнення на початку липня абсолютного свого максимуму. Потім вже, значить, 4 місяці впродовж скорочення. Я до чого? Згадується, знову ж таки, проєкт бюджету, що з 1 січня так, наступного року матимемо мінімальну зарплату в 6 тисяч гривень, далі будуть і підняття до 6,5 тисяч. Якщо маємо вже факт дефіциту грошей, то яким чином підвищувати, за рахунок чого мінімалку? Ну, тут треба трошки розділити різні категорії економічні. Невиконання бюджету відбувається через те, що у нас в цьому році з місяця в місяць, квартал у квартал збільшувались темпи падіння ВВП країни.
І саме тому з збільшенням падіння ВВП у нас і зменшувались доходи бюджету, і зменшувались залишки на казначейському рахунку. Підвищення мінімальної зарплати, яке планується в проєкті бюджету наступний рік, з 1 січня і потім з 1 липня, 6 тисяч і 6,5 тисяч гривень, відповідно, це навантаження в основному ляже не на державний сектор, а на приватний. То на сьогодні 85% української економіки – це приватний сектор, і, відповідно, лише 15% – це державний сектор. Тому головне навантаження з примусу підвищення мінімальної зарплати воно ляже на приватних роботодавців, підприємців. А на державу тільки у пропорції 15%. І останнє запитання до вас. До вашого включення була розмова із паном Олександром Савченко. Він прогнозує курс долара до кінця року на рівні 29-29,5 і навіть дає прогноз на наступний рівень 30-31 гривня. Нагадаю, що у проєкті бюджету до цього був закладений долар за 29 гривень 10 копійок. Якщо можна, яка ваша думка з цього приводу? Справа в тому, що зараз в Україні неможливо прослідкувати чи спрогнозувати якусь логіку поведінки курсу гривні, тому що немає логіки курсової політики ні від Національного банку, а уряд взагалі самоусунувся від формування курсу, хоча за курс гривні насправді в рівних пропорціях 50-50% відповідає уряд і Національний банк. Так от, уряд взагалі самоусунувся, а Національний банк сповідує стратегію так звану плаваючого курсу. А це означає, що Національний банк фактично відмовляється від курсової політики і все віддає на поталу так званого ринку, якого в нас насправді конкурентного ринку і немає. Тому спрогнозувати курс в таких умовах просто неможливо. Можна тільки вгадувати. От, всі, хто прогнозують курс гривні в наших сьогоднішніх умовах при такій відсутності курсової політики і стратегії, вони насправді не прогнозують, а просто вгадують. Ну, я не хочу просто вгадувати, тому що невідомо, який у нас буде уряд наступного року, невідомо, чи буде те саме керівництво НБУ, а відповідно невідомо, чи не зміниться курсова політика. Велике вам спасибі за вашу думку, за наданий фаховий коментар. Телефоном з Києва економіст Андрій Новак. І розглянувши тези спікера, до вас, Михайло, буде, звісно, стосовно того, що головний ризик у бюджетному процесі – це політичний. Безумовно, да, безусловно, це політичні ризики, вони тільки усилюються. І більше того, смотрите, правящий політичний режим, він не намагається ці ризики яким-то образом мінімізувати. Тобто, наоборот, наростає кризис, президент говорить о тому, що він не може влиять на процессы, либо не хочет влиять на процессы. Но мы видим с вами, что действительно процесс определенного влияния, я не назову это давлением, скорее влиянием, все-таки происходит. И это не есть такой, знаете, абсолютно позитивный момент. Кроме всего прочего, действительно, все вот эти экономические, но затем и политические риски, они носят конъюнктурный характер. И мы с вами прекрасно помним, насколько неустойчивая была ситуация относительно вот избрания нового главы, соответственно, Национального банка. Насколько сегодня проблемными остаются деятельность, допустим, правительства. Да? То есть мы прекрасно понимаем, что действительно вот с Нового года возможны уже тенденции по изменению, да, вот состава правительства в целом, да, и плюс ко всему действительно те вызовы, которые вот сегодня, системные вызовы возникают перед политическим режимом президента Зеленского, они во многом являются разрушительными, то есть они связаны прежде всего с, ну вот, децентрализации, да, с определенными конфронтационными процессами между центральной властью и местной властью, и с избранием новых людей, да, соответственно, на местном уровне, да, вот эти процессы противоречия, они только усиливаются. Плюс ко всему децентрализация позволяет действительно на местах, да, вот формировать бюджеты и действовать, исходя из собственных интересов. Это тоже несколько вот девальвирует влияние, соответственно, центральной власти, ее возможность повлиять
соответственно, на эти процессы в различных регионах нашей страны. То есть, действительно, плюс ко всему, совершать какой-то сегодня прогнозис, то есть давать определенный прогноз уже на 2021 год относительно вот стабильности либо нестабильности, я бы не рискнул абсолютно, потому что ситуация действительно сейчас малопрогнозируема, да, и экспертное сообщество, ну, несколько, скажем так, нивелирует чаяние вот власти как-то вот пролонгировать и спрогнозировать ситуацию на дальнейшее. Соответственно. Угу. А, на мою думку, ви знаєте, така парадоксальна може думка буде для глядачів і для експертів, що зараз, ви знаєте, може бюджет України, бюджет, який зараз обговорюється, ну, як по цифрі, це, мабуть, найголовніше, що є в державі. Бо, по-перше, сам процес децентралізації, який, ну, я особисто, як експерт, не дуже вітаю, процеси більш управляємої системи, вони пов'язані з централізацією, з розумінням, які процеси у нас відбуваються, і з управлінням, да, управлінням в високому розумінні цього слова. А децентралізація, вона передбачає, що головний упор у нас робиться не на державний бюджет, а на місцеві. Тобто дивіться, депутати місцевих рад, що ви будете приймати через місяць і тому подібне. Державний бюджет – це тільки такий показник, на що йде у нас на освіту, на рівні держави, відповідно на військо, відповідно на державні структури, розумієте? А на місцевому рівні, фактично, у нас населення, воно стикнеться з тими витратами, що будуть запропоновані у місцевих бюджетах. Тобто там теж треба тримати руку на пульсі. Ну так, це дійсно є правда. І я хотіла б ще обговорити терміни. Нагадайте, будь ласка, який в нас крайній термін розгляду, якщо вже була затримка розгляду. Вже була затримка, зараз Зараз Бруно анонсують, що 5 листопада буде перше читання. Якщо... 3 листопада, сьогодні, 5 листопада. А в нас будуть затримуватися і відповідне голосування за ті бюджети на місцевому рівні. І, в принципі, це закінчиться тим, що ОТГ в нас залишиться без бюджетів. Чи буду працювати по тимчасових схемах, які, в принципі, теж можливі. Я думаю, що це нас буде очікувати в 2021 році. Михайло, а як ви думаєте, чи запропонований проєкт пройде успішно перше читання? Я думаю, ні. З учетом тих центробіжних тенденцій між различними політичними силами і в рамках монокоаліції також. Тобто, інтереси представлені абсолютно діаметрально противоположні, і кожен попытається пролобірувати свої позиції. То есть, исходя из этого, принятие бюджета, то есть мы ожидаем первое чтение, например, да, не будет гладким абсолютно. То есть оно будет обострено всем этим процессом целиком. Плюс ко всему, мы с вами должны понимать, что действительно бюджет на дальнейшее не снизит тот, собственно, коррупционный фон, который существует. И более того, никуда не подвинется абсолютно вот клиенталистская или олигархическая система со своими механизмами сдержек и противовесов, да, вот в теневой системе. То есть все это совокупно не сделает принятие, соответственно, бюджета, да, ни в первом, ни во втором, соответственно, чтении, да, абсолютно беспроблемным. То есть это будут проблемные, сложные, конфликтные, да, процессы, прежде всего, конфликт между властью и оппозицией, конечно же, да. Оппозиция у нас тоже очень разная, кстати говоря, да, как про европейскую. Соответственно, да, російська. Олеже, тоді питання до вас, які можливі наслідки такого затягування бюджетного процесу? Ну, це можуть бути катастрофічні наслідки. І всі наші депутати, в принципі, мають усвідомлювати цю ситуацію. Взагалі, на сьогодні я бачу тенденції до самоусунення влади від вирішення цих нагальних проблем. І не то, що це з'явилося тільки сьогодні, це ми бачимо останні півтори роки. Тому що, на жаль, той уряд, який береться на заформування бюджету, взагалі таке враження, ну, це дуже таке особисте, що і теж бюджет вони написані, як можна сказати, двічниками, бо просто переписано. Це переписано з минулих бюджетів, а сьогодні треба нові і стратегії застосовувати. І не просто робити гасла, тому що бюджет має бути не інноваційним, має бути бюджет розвитку, а бюджет має бути в першу чергу збалансований, про що ви казали. Це головний фактор, який буде показником того, що і влада працює стабільно, і українська економіка має перспективи стабільного зросту, можливо, а, в принципі, стабільного стану.
Дивимося думку наших глядачів стосовно, чи слід очікувати збалансованого державного бюджету на 2021 рік. 17% так, комітет це передбачив, більшість 83% за варіант ні, і пандемія все ж несе ще інші корективи. Я дякую вам за важливу і цікаву змістовну розмову. І далі випуск новин. Вже готова я передавати слово своїй колезі Олена Крилатова із оновленим доповненням.